Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал та підтримуєте лайками та репостами. Залишаємось спокійними, хоробрими та впевненими, попри всі виклики, що зараз відбуваються. Всім вітання з Харкова! Давайте зробимо флешмоб. Напишіть у коментарях, з якого ви міста України. Подивимось, скільки нас, та так ви приймаєте участь у конкурсі. У цьому відео я покажу вам нові пам'ятні монети 10 гривень, розкажу, де я їх купив, та розіграю ось цю монету з безкоштовною доставкою від мене по Україні. Пам'ятна монета сухопутні війська Збройних сил України. Була введена в обіг. 1 грудня 2021 року. Монета присвячена військам, які є основою та головним носієм бойової могутності Збройних сил України. За своїм призначенням та обсягом покладених на них завдань вони відіграють вирішальну роль у виконанні Збройними силами своїх функцій як у мирний, так і в воєнний час. Духопутні війська це механізовані. Танкові війська, ракетні війська та артилерія, армійська авіація, підрозділи протиповітряної оборони, спеціальні війська і бригади територіальної оборони. На аверсі монети розміщена у горі напис Україна, у центрі емблема сухопутніх військ Збройних сил України, ліворуч від якої малий державний герб України, праворуч нарукавний знак сухопутніх військ. Збройних сил України. Рік карбування монети 2021 її номінал 10 гривень. Ще ми бачимо логотип банкнотно-манетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображена українського воїна зі зброєю та розміщена стилізовану композицію. Це військова техніка та напис Сухопутні війська ЗСУ. Такі монети можна купити. В онлайн-магазині Національного банку України. По інформації з НБУ, його робота буде розпочата в кінці першого кварталу цього року. Тираж монети, як і інших пам'ятних монет серії 10 гривень, 1 мільйон штук. Матеріал сплав на основі цинку. Художник Іваненко Святослав, програмне моделювання Віталій Андріянов. Ці монети є дійсним платіжним засобом. Я навіть платив такими монетами на каналі можна подивитись реакцію продавців на ці монети. А скільки коштують такі монети та де їх купити зараз? У неділю я відвідав зустріч колекціонерів у Харкові. Купив собі багато різних монет. Відвідати таку зустріч коштує лише 20 гривень за вхід. Ціна на таку монетку 15 гривень. Ну, якщо ви будете брати багато, то десь по 14. Там можна поспілкуватись з дуже цікавими колекціонерами. Ага. Рибаки, ну, звертайте увагу, що на дореволюційні відкритки дивляться слово Україна. не употребляли, написано на російському типу по Українські типи українською мовою і на типи англійська. І якщо ви з Харкова, я раджу вам відвідати таку зустріч. Інформація, де саме проходить зустріч, буде у описі до цього відео. Інший варіант, де можна взяти нові ювілейні монети України це сайт Violity. Бачимо, що ціна від 15 гривень за монету, і у наявності такі монетки. Дуже зручно і можна замовити доставкою поштою. Посилання на розділ з монетами України я залишу у описі до цього відео. Хтось скаже, що доставка дорожча за самі монети. Ну, відповім, що доїхати на зустріч колекціонерів буває дорожче, ніж доставка монетами новою поштою. Правда, мені зустрічаються цікаві співрозмовники, таксисти. Навіть той, з ким я їхав, був колекціонером. Внутрі, так, да, на вулиці нікого немає, всі внутрі. ж холодно, навіть. І давайте переходити до конкурсу. Щоб взяти участь у конкурсі на ці 10 гривень, просто будьте підписником мого каналу та залишайте коментар під відео. Як відео набере 300 лайків, я розіграю монету. Дякую за перегляд! А якщо додивились до цього моменту, розпочинайте свої коментарі з назви вашого міста з прапором або слова разом. До зустрічі у новому відео.